селі Троянів, що на Житомирщині, мешканці занепокоєні значною цікавістю до їх земель з боку невідомих. Що робиться серед людей? Хто цьому винен? Чому ці люди, як звірі один на одного? Що ми дочекалися? Що ми маємо? Чого ми ждемо? Правоохоронці з автоматами, тиск на місцевих, обіцянки грошових виплат наперед. Кого охраняється? Такі більші суми денег, і що? Вони не можуть без комерційна таємниця. Комерційна таємниця, да? Тобто все-таки великі гроші там присутствують. Хто знає? І це все для того, щоб власники паїв переходили до фірми «Укрзернопром Житомир», яка раніше мала назву «Тако». Зауважимо, селяни мали гіркий досвід, довіривши свої паї цьому сумнозвісному підприємству, оскільки орендарі ошукали мешканців Троянова та не виплатили їм гроші. Проте фірма «Укрзернопром Житомир» заперечує будь-які зв'язки з «Тако», попри те, що в колективі установи той же персонал. Я просто всіх цих людей знаю, приїжджають охоронники з «Тако», всі разом з здоровуються. Агрономи наші теж здоровуються, приїжджають цих людьми, здоровуються. Ну, цирк, люди приїжджають, знають друг друга, знають, що це стак, а не представляють «Укрзернопром», розумієте? Мешканці Троянова насторожують сумління орендарів, адже статутний капітал новоствореної фірми становить всього 100 гривень. Цю інформацію нам підтвердив сам власник Андрій Бугаєв, який раніше навіть не був ніяк пов'язаний з аграріями. Какой капитал? 100 гривен. 100 гривен? Да. А вам не кажется, что это какой-то маленький капитал для того, чтобы развивать и обещать людям больше денег? Вы знаете, все... Как там, як то кажуть? Копеечка копеечки или как? Ну, при чем здесь? Законодательство позволяет это делать таким образом, да? И все в рамках закона. Зазначимо, що напередодні у селі заплановані збори з компанією, яка вже орендує паї та вправно сплачує мешканцям кошти. ПСП Троянівська. Да, ПСП. Вы сдаете в ПСП Троянецкий, правильно? Да. Вы же давно сотрудничаете с ними, вас все устраивает? Все устраивает полностью. Они с нами полностью рассчитываются, хорошо рассчитываются. И мы з ними хочемо сотрудничати. Але на ці збори приїхав засновник компанії «Укрзернопром», який захотів виступити та донести свою конкурентоспроможність і переконати, що він нібито може дати більше. Та в ході розмови з місцевими він не зміг відповісти на жодне із питань. Про є вас автоспеціальність? Визначити правильно, я теж можу визначити про це. Я хочу знати вас автоспеціальність. Ви поняли? Так, поняв. От це дуже важливе питання, і я всіх це знати. Я на память не помню, мои помощники мне скажут, я вам скажу. Юра, проходите, давай. Не надо, что ж люди есть. Витрахуванням податків, чистими на руки людина 12% буде отримувати 6944 гривень. Ми платимо 7. Ми 7 платимо. Куди ви переходите? Обурені люди залишили приміщення та заявили, що не хочуть бачити на своїх полях нових орендарів, оскільки їх влаштовує фірма, з якою вони співпрацюють зараз. Боже, хто його знає, хто вони і що вони? Що вони нам дадуть? Просто, як мене дід каже, лучше не міняти. Хто міняє, той нічого не має.